anioł i wesele. Boże, ja jeba, ty tylko dopomagaje. I wszyscy święty jeszcze, i ludzi dobry. Kowalasa sola, wstaneczko. Маршалка, тут той маршалок подівся, все спізняється. О, прийшов.
ty, tatko moje rodne, ja tebe zawiestaju, co w doma mają, tobie dam. I a co chodzi o dolu twoju, to ja nie ugadaję. Благослови мене, маті, на посаг сядати. Благослови мене, маті, на посаг сядати. Благослови мене, маті, на посаг сядати. Дуже молодих уже оженів, маршалком був, дівоснуби водів. Був раз такий случай, що зайшли ми в свати, посадили нас вже за стол, а та прийшла тищова, давай нарікати, що як так на цьодень, то і хліб удається, а то мілі тихара гості прийти в свати, хліб не вдався, за калець на палець. Молодий чув тоє, і тую прийшлу тещу, тещу хотів піддержати, і каже, ой, а я люблю хліб за кальцем. Як тая прийшла молодая, дочка вчула, каже, слухай, Ваня, то пекла мама, то за калець на палець, а як напеку я, буде на два. Наш маршалок приготовий, прийшов до нас із дороги, не омився, не голівся за маршалка просився. Не омився, не голівся за маршалка просився. А ви те не смієте ще. А чо? Бо вже час не прийшов на той. Маршалку, зачинай. Спомагання мусі треба. Спомагання робіть. Ага. Так, дорогі гості. Матулю, просим на місце, просим на спомагання, просим. Спомагай, батенько, спомагай, жоненьки. Ніколи босо не ходила.
Ona все добрі черевички носила. О так, на черевички треба. Третя квіточка, молода Олав, спомагай, матенько, спомагай, родне дєво. Благослови мене, батьку, благослови мене, маті, до шлюбу од'їжджати. Благословлю тебе, моє дітятко, щоб до шлюбу щасливо заїхала, звінчалася і вернулася. Благослови мене, батьку, благослови мене, маті, до шлюбу од'їжджати. Благословлю тебе, дітятко, щоб щасливо доїхала до шлюбу, звенчалася і вернулася. Благослови мене, батько, благослови мене, маті, до шлюбу од'їжджати.